нас такі, в принципі, чергова перемога, так? І чи можна зіграти злежат? Ну, можливо, не в обіду комусь, для вас трошки легкий календар, початок календаря. Ну, по-перше, хочу сказати, що нарешті для нас легкий календар. Хоча легким його теж назвати не можна. Важко грати в кожній грі. Ми така команда емоційна, що не можемо з перших хвилин спокійно розпочати гру. Нам хочеться швидко забити гол і контролювати ситуацію. Коли не вдається швидко забити гол, виникають такі моменти, як сьогодні були нервозні. Це якраз і не подобається. Але потім все йде. Ну, по накатанні. Хочеться вірити, що так буде завжди, але це чемпіонат, це довга дорога і так бути не може. Спасибо.